10 сертифікатів на газ по 1000 гривень, 10 пледів та 10 термокружок дістануться споживачам послуг ТОВ «Закарпатгаззбут», які стануть учасниками святкової акції, що триватиме до 30 грудня. Умови прості. Для того, щоб стати учасником акції, потрібно сплатити рекомендовану суму платежу, ту, яку отримали наші споживачі в квитанціях в грудні місяці. Дана умова є обов'язковою. Всі, хто сплатить рекомендовану суму до 30 грудня, 31 грудня автоматично будуть учасниками розіграшу. Розіграш подарунків від ТОВ «Закарпатгаззбут» відбудеться 31 грудня 2020 року. 30 переможців буде обрано за допомогою сервісу Random.org. І це ще не все. На цих щасливчиків чекає ще один сюрприз. Серед цих 30 учасників буде іще другий розіграш 31 грудня, де в нас є ще три, скажімо так, сюрпризи. Це три сертифікати номіналом 2000 гривень, 1000 гривень та 500 гривень. Всіх наших клієнтів закликаємо почути цю акцію, дослухатися, приєднатися і таким чином зробити такі новорічні подарунки для своєї родини. Аби скористатися сертифікатом, треба символічно сплатити за нього 1 гривню. Суми, вказані у сертифікатах на газ, будуть автоматично зараховані на особові рахунки переможців і відобразяться як переплата. Обміну на гроші, сплаті за доставку газу чи передачі третім особам сертифікати не підлягають.